Ось на чому поранених треба вивозити, а не на таблетках. Це привіт педикам. Ось на чому вивозяться люди поранені. Ось стоять ці проти гранатометів, оці кожна коробочка, щоб кумулятивний заряд туди не пробив. Ось як вивозяться поранені. Дивіться. Ось де вони завантажуються, позаду. От як повинна виглядати швидка допомога на фронті, а не таблетки і богданиці цього жирного педіка, за якого педіки пішли і проголосували. І він, Богдане, робить за 7 тисяч доларів, Міністерство оборони купує по схемі за 32 тисячі доларів. Якщо ви не знаєте, це все дані американських спецслужб. І на цьому вони крадуть ваші гроші. А ви будете розказувати, який Ташбаєв агент Кремля. Подивіться на тот тари, да? Кули не пробиваємо скло, отам сидять оператори і відстрілюються, якщо треба. Ось, де возять поранених, дивіться. Ось, протикумулятивні. Ось, що робить приватний бізнес. Hey, buddy! І ще 40 тонн може тягнути за собою, написано. Ось як виглядає швидка допомога для воїнів, які своїм життям ризикують заради батьківщини. А на ці ваші богдани і таблетки, сука, задовбали вже своїм дебілізмом. І дохнуть, як, сука, мухи, і продовжують щось рота відкривати, бля. Скільки можна? Коли це дебілізм закінчиться? Ось американський трак-драйвер, справжній. What is your name, buddy? Mike. Russ, nice to meet you, Mike. Nice to meet you, man. Ось як повинно цінуватися життя людини, свого солдата. Подивіться на цю бандуру, чи як це назвати. Справжній танк. Вивозити поранених. Повністю захищен. Навіть від цих джавелинів. Бо я бачу, зверху стоять теж інертні бакси. Но ці педіки і педічки будуть лише замість того, щоб до цього йти, і щоб шануватися, і жити гідно, вони будуть коперсатися і розказувати. Зараз прибіжав там, хто там такий прибіжав? Свободи, да? Як його прізвище, ім'я, самі подивіться. Самі подивіться. Це було в тому відео, що тільки що я зробив сьогодні стрім, да? Він прибіг в мій стрім, де я лаю педіків та педічок, да? І він почав відлаюватися. Може, ти, хлопці, щось розкажеш про себе? Таке, що ми не знаємо? Може, камінаут зробиш? Чого це ти ображаєшся, коли Ташбаєв ругає педіків та педічок? А? Щось за собою відчуваєш? То, ну, скажи, ми зрозуміємо. Де Ташбаєв 10 років був? Ташбаєв своїм життям жив. А коли Майдан був, Ташбаєв з переломаною ногою у себе вдома в Фініксі був. Він тобі що? Звітуватися повинен, чи що? Ти хто такий? Ти хто такий, що я перед тобою повинен звітуватися? Ти будеш розказувати про лідерів? Про яких лідерів ти будеш розказувати? Слухай, ставай лідером, тобі, я тобі що, претендую? Ставай міністром внутрішніх справ. Ти знаєш, як поліція повинна працювати? Ти знаєш, як людей треба озброїти? Ти знаєш, які регуляції повинні бути? Яку ти зробиш поліцію? Радянську? Знову? З командиром, який в Києві сидить?
який, якщо продається президенту, то все, починається терор. Що ти зробиш? Ти щось знаєш? Ти щось вмієш? Ти хоч колись бачив, як воно повинно бути? Ти одороблений нещасник, нічого не бачило, нічого не знає, кугу трепаний, вдягнув на себе вишиванку, викрикнув 10 патріотичних гасел і все, ти вже цаца. А всі інші не там були 10 років. А всі інші були не там. Яким чином ти дозволив, щоб Азаров був прем'єр-міністром? Людина, яка українську мову розмовляти взагалі не може. Це сміховисько. Як ти це дозволив? Мене не було. У мене є отмазка. Я на байках їздив з тьолочками, да, і покер. Бо я в Америці мешкав. Да, я такий. А ти ж українець справжній. Як ти зробив так, щоб Азаров був? Як ти зробив, щоб поранених на цьому не вивозили? Як ти зробив? Що ти зробив для цього? Чому Богдани продаються порошенковські? Порошенковські Богдани. І той, хто їх начебто виготовляє, його сусід по вілі в Іспанії. На південному узбережжі Іспанії мультимільйони стоять в них фазенди. Фазенди мультимільйони. Де ти? Що ти? Кугу трепаний? Як ти їх буде? Що ти? Ти в Іспанію взагалі потрапити хоч можеш? Тебе паспорт хоч є закордонний? Ну, щоб покарати там, я не знаю, чи якогось цвяха вставити, щоб в ньому хоч колеса спустило. Хоч щось ти йому зробиш? Імпотент. Ні, ви з 3 квітня у вас, що там з 3 квітня влада олігархів закінчується, да? Пан Тягнібок сказав. Ну, де вона закінчилась? Педіки ви, козлячі. Добре, друзі, мені треба працювати.